Вулиця Плугова – тихий квартал у Шевченківському районі. У підвальному приміщенні цієї багатоповерхівки – дільничний пункт. Кілька хвилин по 9-й працівник міліції саме йшов до опорного пункту розпочинати робочий день. Тоді і стався вибух. Він був такої сили, що почули і мешканці сусідніх будинків. Пролунав і гучний крик про допомогу. Була на кухні. І все, потім голоси людей, і машини, сигналізації машин позривалися. Зразу був сильний крик людини. Кричала якась людина, на допомогу кликала. Я заглянула через вікно і побачила, зразу люди підбігли туди. От, і приїхала швидка зразу, забрала людину. Чоловік був у формі міліції? Ні, в цивільному. Експерти-криміналісти на місці події знайшли запобіжну скобу від гранати РГД-5. За 40 хвилин після цього вибуху лунає другий у тому ж районі на вулиці Юрія Липи, також біля дільничного пункту. Та що сталося, не знаю, тут якусь бомбу, хтось кинув бомбу чи що, і вона всередині постраждала. Почув крики зразу дівчини, підбіжав туди до дільничного пункту і побачив дівчину, яка була травмована. Ну, то есть запросив, що трапилось, вона говорить, коробка якась стояла, вона її сунула ногою, то есть вона вибухнула. Я почав дзвонити зразу скорою, міліцію, потім підбіжав хлопець, ну, наложив її жгут. Напередодні близько 6-ї години ранку тутешні мешканці побачили двох підозрілих молодиків. Тут два хлопці сиділи на парапет на трубі і пили пиво, а тут стояла чорний пікап Мерседес. І все, я пішов викидати сміття. У 24-річного лейтенанта міліції, який постраждав на Плуговій, множинні поранення верхніх і нижніх кінцівок, пошкоджений живіт та ліве око. 31-річна жінка на вулиці Юрія Липи постраждала більше. В неї серйозні внутрішні травми, а ще довелося ампутувати ліву ногу до коліна. Операційне втручання проводилося на протязі 4 годин. Зараз є стан крайній важкий, тому прогнози дати не можемо. Стан його важкий, знаходиться на керованому диханні. Керівники львівської міліції вибухи вже кваліфікують як терористичний акт. Ми пов'язуємося в першу чергу з намаганнями російських деструктивних сил дестабілізувати ситуацію на заході України. Подано факту порушено кримінальне провадження Служби безпеки України за статтею 258 частиною 2, це є теракт по двох випадках. Зараз міліція Львова піднята вся по тривозі. Спочатку літа це вже третій вибух біля будівель міліції. Перший пролунав наприкінці червня у Франківському районі. Тоді вибухнув службовий автомобіль. Один міліціонер отримав осколкові поранення спини. Результатів у цій справі ще немає. Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.